Сьогодні показую, як приготувати луковий конфітюр з портвейном та розмарином. Цибулю очистіть, а потім наріжте класичними напівкільцями. Розігрійте пару столових ложок рослинної олії в широкій кастрюлі. Додайте цибулю і посоліть дрібкою солі. Накрийте кришкою і готуйте 3-4 хвилини. Зніміть кришку, перемішайте і знову накрийте на 3-4 хвилини. Повторіть ще 2-3 рази, поки вся цибуля не стане м'якою. Додайте сіль, влийте портвейн та бальзамічний оцет. Перемішайте. Додайте чебрець і розмарин, попередньо зав'язавши їх мотузкою. Тушкуйте без кришки на слабкому вогні, близько 30 хвилин. Видаліть розмарин із кастрюлі. Додайте цукор і перемішайте. Готуйте ще близько 10-15 хвилин, час від часу помішуючи, поки більша частина вологи не випарується, а цибуля не стане липкою.